середу з головної святкової сцени. З 25-ю річницею Незалежності України мешканців Чорноморська вітали творчі колективи міста. Запальні пісні та танці талановитої молоді нашого міста стали справжньою прикрасою свята. Також за традицією містян традиційно поздоровив мер Чорноморська Валерій Хмільнюк. Я хочу искренне всіх вас поздравити з праздником. Причому це вже юбілей, четверть віка. Якщо оглянутися на цей пройдений путь, я должен сказать, что мы с вами успешно прошли и решили очень много интереснейших задач. Мы вместе с вами, с каждым жителем города, молодым, взрослым, пожилым, мы с вами вместе создали совершенно новый город. Також міський голова зазначив, що в сьогоднішній непростий час основним пріоритетом діяльності міської влади є соціальний захист мешканців Чорноморська. З нинішнім составом городського совету ми іщемо саме невозможные пути решения задач, чтобы, скажем, каждому жителю нашего города жилось комфортно. Ну вот, скажем, страна поднимает тарифы на все, что только может. Там электричество, газ, на воду. Могу сказать, что, значит, ни один житель города Ильичевска не почувствует поднятие тарифа по воде. Вот как было, так и останется. Но это останется для вас, а на бюджете это скажется. Мы сегодня вкладываем огромные деньги в будущее нашего города. Это в наших детей, это в здоровье наших горожан. Мы практически хотим за пару лет кардинально изменить систему нашего медицинского обеспечения. Мы делаем капитальные ремонты, вкладываем деньги в больничную кассу. Головне багатство кожної країни – це її люди. Тож, з нагоди святкування 25-ї річниці Незалежності України, за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, 13 мешканців нашого міста були відзначені почесними грамотами Одеської обласної державної адміністрації, почесними грамотами виконавчого комітету Чорноморської міської ради та подяками Чорноморського міського голови. Зі святом незалежності в жителя Чорноморська привітали гості нашого міста зі Швеції, учасники міжнародного проекту «Три країни, три ріки, два моря». It's a great honor for me to have the opportunity to address you. Для мене большая честь обратиться сьогодні к вам. Who are gathered here exactly. Ми зібрались здесь з вами точно в правильном місці. At the right place. Абсолютно правильно. Chernomorsk, the young town along the beach and the border of the Black Sea. Chernomorsk – это молодой город на побережье прекрасного моря, Черного моря. The sea, which is racing in political and economical influence and importance. Это то море, которое все возрастает в своем политическом и экономической важности, в своем весе. And at the right time. И мы собрались в правильное время. 24th of August. 24 августа. The Independent Day to celebrate with the 25th anniversary. День независимости, и это является годовщиной, 25-й годовщиной. For freedom and sovereignty for the Ukrainian nation. Свободы и суверенитета для украинской нации. Сьогодні наша країна переживає важкі часи. Тож День державного свята територіальна громада та влада нашого міста шанували пам'ять людей, які боролись за незалежність та єдність нашої країни. Учні міста поклали квіти до горельєфу Тараса Шевченка, обеліску слави, алеї героїв Небесної Сотні та меморіальних дощок загиблих учасників АТО Віталію Шуму та Василю Пихтєєву.